Як я долетів, воно так гарненько, як в мультфільмі. Тин-тин-тин-тин, і все зірвало. Таке було. Житель села Борщівка Малолюбашанської громади Сергій Лемех пригадує, як увечері 14 липня під час негоди вітер зірвав покрівлю його будинку. Тихенько-тихенько було, потім стало темно-темно, зірвався дуже великий вітер. І я тут собі тихенько стою, тихенько, мирно дивлюсь, оба, шифр летить, давай туди втікай. Бурові пошкодив 40 листів шиферу, ділиться чоловік. І додає, збитки ще не рахував. Сьогодні буквально зранку дали папери в сільську раду, і вони говорили, що там вони зійдуться. О, справді, розкажіть, скільки ви заплатили за шифер? Сьогодні, ну, без пару копійок, 17 тисяч. Засмучені, що прийшлося вкласти? Та, що там смутиться, гроші – це пиль. Ще годин 4 будемо працювати. Нагород, чесно, не було коли заглядати. Бо були проблеми похужі. З хати зірвало, з хати 10 шиферин, з сараю зірвало 6. Ну, приїхала в сільську раду, написала заяву. Ну, будуть розглядати, комісія приїде, хай дивляться. І може ж виділять якісь кошти. В одній хаті то майже половину криші. Із профілю покрити профілі і зірвали половину криші. І так, де в кого 2 шиферини, в кого 5. У селі Мала Любаша під час негоди сухе дерево ялини впало на електромережі. Повалило дерево буре вчора, впало на провода, порвало провода, треба зараз обрізати його, відновити провода. Зі слів енергетика, скільки часу піде на відновлення світла в громаді, поки невідомо. Працюватимуть, каже, доки не ліквідують усі наслідки буревію. Нас аварії, куча аварій після грози, стільки аварій, багато що. І все ж, бачите, працює, мусимо відновлювати його. Не знаю, скільки сіл охопів, але будемо старатися, щоб побільше, бо багато аварій, багато без світла людей сидить. У Малій Любаші зникло світло майже одразу після того, як його увімкнули, пригадує місцева жителька Анастасія Чупринська. Включили світло, почали горіти прилади, і ми самі вже самовільно вимкнули його. Як повідомила Суспільному виконуюча обов'язки речниці Рівнеобленерго Анна Хомич, станом на 16-ту годину енергетики повернули електрику у 33 населені пункти. Ще 18 частково залишаються без світла. Ми зробимо світло, все, будуть зі світлом сидіти. Звісно. За даними обласного центру з гідрометеорології, опублікованими у Фейсбук, з 16 по 18 липня на Рівненщині прогнозують до 35 градусів тепла, а також дощ місцями з грозами. Можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.